Це Раф, Бурштин і Копал. Усіх їх врятували зі Смоляного озера, що на території колишнього м'ясокомбінату. Першим наприкінці вересня туди потрапив Раф. Його врятували люди, що живуть поруч. За два тижні в озері опинилися ще двоє цуценят. Їх усіх у смолі із знесилених допомогли дістати зооволонтери. Живий? Живий. Живий. Вона еле дихала. Руки по локоть смолу. Ну і тягнула одразу за передню лапу за одну, потім за вторую, потім задню нащупала. Второго щенка взагалі просто обкунула руки. Собак відвезли до ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин». Там протягом ночі їх відмивали, ставили крапельниці, робили уколи. Їхній стан був тяжким. Цуциків лікували 3 тижні. З Рафом трошки було простіше. Він отримав інтоксикацію, але він не отримав всередину. Тому він досить швидко почав відновлюватися. Бурштини Копал, з ними було гірше, тому що вони наглиталися того всього. Тут треба, щоб люди також це розуміли, що тварини, які пережили такий жах, в них в будь-який момент все-таки можуть відкритися наслідки цього, тому що який вплив на організм. Зараз цуцики почуваються нормально і шукають господарів. Ймовірно, усі вони братики, каже Тетяна Діденко, адже схожі зовнішньо і приблизно однакового віку. Втім, характери у всіх різні. Раф, він такий хлопчик-мазунчик, да, тобто такий от, він буде дуже добре ладнати з власниками, там, наприклад, це буде для всіх членів родини такий, він дуже контактний, він іде на контакт, він, власне, реагує непогано і на чужих людей, от, але він такий досить спокійний при тому. Бурштин, він такий, він домінантний дуже, він дуже ревнивий, коли ти підходиш погладити когось, він на всіх кричить і всіх відганяє, щоб гладили тільки його, бо він такий найкращий хлопчик. Копал, він такий, він найспокійніший, він боїться трошечки, да? Тобто він дуже непогано ладнає з людьми, але його треба, от коли ти починаєш його брати, він може забиватися в угол, в куток, він боїться, такий трошечки нервується. Все-таки Копалу дісталося найбільше в плані здоров'я, тобто найгірше він найбільше наковтався тієї хімічної сполуки. Минулого тижня собак кастрували. Згідно з правилами, якщо за 2 тижні їм не знаходять господарів чи перетримку, то мають випустити на місце, де знайшли. Ми не можемо тримати тварин безкінечно, а випускати їх дуже би не хотілося, тому що витрачено багато зусиль, багато покладено на їх порятунок. І, звичайно, відправити їх туди, де вони були знайдені, це майже підписати їм смертний вирок. Да? Тобто, тому ми будемо всіляко цього уникати і сподіватися, що люди відгукнуться. Поки за Рафом, Копалом та Бурштином ніхто не звертався. В них дуже гучна історія. Ми сподіваємося, що ця гучна історія, вона зіграє їм в плюс. Що те, що пережили ці тварини, воно змусить чиїсь серця забитися швидше і надати їм домівку, родину, допомогу і так далі. От, тому у нас немає вибору не вірити. Тобто ми маємо вірити в те, що у них все буде добре. Просто тому, що а для чого тоді це все було? Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.